Всьому в Україні говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один український військовий загинув, ще один був поранений внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі за минулу добу. Загалом російські найманці 6 разів відкривали вогонь по наших позиціях у районі Авдіївки, Гнутового та Водяного. Атакували з гранатометів та стрілецької зброї. А по захисниках залізного цілив снайпер. Складна ситуація і в районі Авдіївки. Там побував наш кореспондент Ігор Левинок. Слышите? Та слышу. Передова неподалік Авдіївки, район Донецького аеропорту. Стрілянина тут не вщухає. Армійці розповідають, цієї ночі найманці щільно поливали свинцем українські позиції. Был реальный шквальный огонь, стрелковое оружие, опять же крупнокалиберные пулеметы, РПГ, СПГ, в том числе пару мин 82-х прилетело, так называемые лобанки. Вот это бетонное, видите, ага. Перекрытия лежат. Вот лежат. Они прям выходят сбоку и бьют по нашим позициям, ну через переходники 82-го миномета. Хлопцям надійшов наказ відкрити вогонь у відповідь. Да, они вчера, когда начали алабамы закидывать, мы им тоже там поднасыпали немного. Ну, мы со стрелкового, мы ничего не применяли, ну, стрелковое, да. Боєць із позивним «Варан» на передовій виконує обов'язки військового медика. Каже, якщо ворогові вчасно не дати відсіч, тоді в нього з'являється робота. Тобто були ранені, але бойці провели, кажеться, дуже показали свої знання, скажімо так, в медицині, і, звісно, боєць вижив. Військові спостерігають, як окупанти облаштовують нові позиції. Копають окопи, слышимо і звуки техніки, в тому числі і тяжелі гусеничні, скоріше всього, танки. Вот. А всі цим займаються. Ну, ми, звісно, теж займаємося. Кстати, слышали, пуля пролетіла. Вот это. Та армійці запевняють, ворогові тут нічого не світить, окрім великого прочухана. Вломим. По повне не можу вломим. Да, є з чим, і средства є, і средства, ну все є у нас. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал Інтер. Напередодні в Києві вшанували пам'ять загиблих рейсу MH17. Люди приносили квіти, свічки та іграшки до посольств Нідерландів, Малайзії та інших країн, громадяни яких стали жертвами катастрофи. Вечір пам'яті відбувся під гаслом «Наш спільний біль». Ця трагедія стала найбільшою авіакатастрофою 21-го століття. Найдужче людей обурює те, що Росія, яка винна у теракті, досі не покарана. Просто представити, що люди, які сіли на той самоліт і просто хотіли віддихнути, так закончили, если можно сказать. Вот почему я здесь. Ты чувствуешь абсолютную злость и бешенство. Это невинные жизни, понимаете? Нагадаю, літак рейсу MH17 російські окупанти збили у небі над Донбасом 17 липня 2014 року. Він виконував рейс із Амстердама у Куала-Лумпур. Тоді загинули 298 людей. За результатами розслідування, міжнародна слідча група заявила, БУК, яким збили пасажирський літак рейсу MH17, належав 53-й бригаді військ протиповітряної оборони Росії. Також оприлюднили відео, на якому відтворили маршрут переміщення установки з Росії в Україну. А у Берліні напередодні відбулися тристоронні переговори між Києвом, Брюсселем і Москвою з питання транзиту російського газу через Україну. Основні теми перемов – обсяги, тарифи та умови. Представники України зазначили, що постачання енергоресурсу з 2020 року слід провадити за європейськими правилами. Сторони домовилися продовжити консультації та залучити міжнародних експертів для оцінювання обсягів транзиту. Прогрес є. Але він є з європейської сторони і з нашої сторони. Про що ми домовились і що змінить дуже багато в наших наступних відносинах з Європейським Союзом? Що для всіх наступних контрактів можливих будуть прямо, я підкреслюю саме прямо, застосовуватись європейські правила? Що це означає? Що всі європейські директиви будуть застосовуватись в Україні таким чином, щоб, наприклад, тарифи вони вираховувались не зі стелі, а на основі рішень нашого регулятора,
а не як результат домовленості і оборудок. Що якщо будуть суперечки, то ми йдемо в Європейський суд. Ми вирішили сконцентруватися на тому, щоб домовитися про ефективний транзитний контракт після 2019 року. Для цього доручимо експертам оцінити потреби Європи в газі на наступну декаду і проаналізувати, як імплементація європейських норм в українське законодавство позначиться на майбутньому контракті. У Запоріжжі від ботулізму помер місцевий житель. Уже з'ясували, що він отруївся в'яленою рибою. Чоловік загинув вдома, по медичну допомогу не звертався. Діагноз встановили посмертно після лабораторного дослідження. Нагадаю, ботулізм – це гостра інфекційна недуга. Її збудник – бактерії у неякісно приготовлених м'ясних чи рибних стравах. Вони виділяють токсини, що призводять до нервового паралічу. В Україні з початку року на ботулізм захворіли понад півсотні людей, п'ятеро померли. Ми настоятельно рекомендуємо просто не їсти вяленую рибу. Но, как показывает статистика, все за последние несколько лет практически все случаи связаны с употреблением речной вяленой рыбы. На Прикарпатті жінка тримала на ланцюзі двох своїх дітей – 12-річну доньку і 11-річного сина. Мати приковувала їх до батареї щоразу, як йшла з дому, або коли ті не слухалися. Діти про домашні тортури нікому не розповідали, боялися покарання. Як їм вдалося вирватися на волю, розповість Жанна Дучак. 12-річну Аліну та її 11-річного брата Сашка того вечора мати ланцюгом прикувала до батареї та крана у ванні і пішла на роботу. Через 6 годин дітям вдалося звільнитись. Поки мама припинала Алінку, він вхитрився заховати гаючний ключ під ванну, бо він знав, що він буде у ванні припнутий. І коли мама пішла, він відкрутив кран гаючним ключом. Діти прибігли до будинку дідуся та бабусі. Та розказати, що з ними насправді скоїлося, побоялися. Тобто бабуся з дідусем вони не бачили. Ці на шиї ланцюги були, вони заховали під одяг і опустили по штанах хлопчик і дівчинка, тобто щоб бабуся не знала. Бабуся відвела їх додому, проте малі втекли. Коли мати не знайшла Аліну та Сашка, сама ж викликала поліцію. Тітлахи знайшли за 3 кілометри у покинутій будівлі. Поліцейським діти розповіли, ланцюгами мати їх приковувала не раз і не двічі. Місяці два назад приблизно в нас приїжджала комісія з відділу сім'ї та молоді з міліції, і ми з ними їхали до них додому, та й поступила анонімна заява, що Віолета там не виконує свої обов'язки як мама. Знущається над своїми дітьми. Провелась відповідна робота, що з сім'єю, що з тими дітьми. Проведено обстеження матеріально-побутових умов проживання. І фактично ці дані, що були вказані так в листі, вони не були, їх не було видно. Тобто, що діти повністю заперечували факти якогось жорстокого поводження зі сторони матері. Сама ж горе-матір свою поведінку пояснити не може. У мене було дуже складне життя. Дуже складне. І, значить, якась причина була, чому я таке зробила. Я вам скажу одно, що я своїх дітей дуже люблю, розумієте? І буду боротися за них з усіх останніх сил. Зараз діти на вихованні в бабусі, будуть там на час слідства. Мати поки що жодного разу до них не навідалася. Проти неї розпочали кримінальне провадження. За скоєне їй загрожує позбавлення батьківських прав та обмеження волі до 5 років. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Під час зустрічі з Путіним Дональд Трамп обмовився про втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року. Таке очільник Сполучених Штатів сказав журналістам на прес-конференції в Білому домі. Дональд Трамп пояснив, він просто переплутав слова. Тепер же уточнив, що довіряє розслідуванням американської розвідки. І втручання Росії в президентські вибори не відкидає. Цікаво, що на цих словах Трампа в залі, де відбувалася прес-конференція, згасло світло. У чилійських Андах оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Там прокинувся вулкан Невадос де Чильян. Кілька днів тому в районі зафіксували сейсмічну активність. Там може статися масштабне виверження. Чилійська влада вже мобілізувала екстрені служби, а також почала встановлювати КПП довкола підніжжя гори. Ця територія не густо населена, але популярна серед туристів. За останні 150 років Невадос де Чильян вивергався понад 10 разів. Водні процедури влаштував собі ведмідь у Сполучених Штатах. Тварина вирішила трохи освіжитися і залізла в басейн приватного будинку в Лос-Анджелесі.
Нині в місті 32-градусна спека. Ведмідь пробув у басейні півгодини, нікого не чіпав, а після купання прогулявся територією будинку і подався геть. Поки що це всі новини. Зустрінемося в цій студії. Менш ніж за годину чекатиму на вас о 8:00.